Сполучені Штати виходять із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дональд Трамп анонсував вихід іще 3 місяці тому. Тепер це рішення офіційне. Кількість випадків ковіду в світі тим часом наближається до 12 мільйонів. Низка країн повідомляє про нові спалахи хвороби. Утім, повернення до карантину місцями обертаються масовими протестами і вуличними заворушеннями. Катерина Трифоненко продовжить. Спалені автівки на вулицях Білграда нагадують про нічні заворушення у сербській столиці. Сотні людей напередодні штурмували парламент, обурюючись планами влади повернути жорсткий карантин. У Сербії в останні дні різко зросла кількість нових випадків коронавірусу. Більшість у столиці. Тож влада знову обмежила роботу більшості закладів, заборонила зібрання більше 5, а на вихідні взагалі анонсувала комендантську годину. Ясно, що людям це не подобається, особливо після всього, що вже було. Вже не вистачає терпіння знову сидіти зачиненими по домівках. Але чи варто через це руйнувати Белград? Звісно, що ні. Такі протести – це вже екстремізм. Відповідальність за новий спалах ковіду серби покладають на владу. Мовляв, президент країни свідомо зарано пішов на послаблення карантину, щоб провести парламентські вибори. Його партія ці вибори виграла, а тепер, розчаровані таким результатом, мітингувальники вимагають відставки президента. Через спалах ковіду Нідерланди закрили кордони для жителів Сербії, а заразом і Чорногорії. Австрійський уряд закликає не їздити до Болгарії та Румунії, бо там теж зростає кількість інфікованих. 12 тижнів знадобилося на початку, щоб кількість випадків ковіду у світі досягла 400 тисяч. Тоді, як лише за останні вихідні, кількість нових випадків збільшилася на 400 тисяч. Пандемія значно прискорилась, і, вочевидь, ми ще навіть не наблизились до її піку. Найбільше виявлених випадків уже понад 3 мільйони у Сполучених Штатах. Дональд Трамп ще на початку пандемії звинуватив Всесвітню організацію охорони здоров'я у змові з Китаєм, приховуванні інформації і, як наслідок, поширенні коронавірусу світом. Сьогодні Трамп офіційно повідомив Конгрес, що США припиняють членство ООС. За статутом організації, вихід відбудеться упродовж року. І Вашингтон ще має погасити заборгованість перед ВООЗ, а це 198 мільйонів доларів. Політичні опоненти вже назвали це рішення Трампа вкрай безвідповідальним. Нові спалахи ковіду тим часом фіксують в Ізраїлі, і країна повертається до суворого карантину. Знову закриті бари, ресторани, спортклуби, заборонені масові зібрання. Ми непокоїмось через другу хвилю, але хотілося б, щоб ці заборони були однакові для всіх, бо видається, що більшість політиків ці правила ігнорують. Чого тоді чекати від інших? Масштабні карантинні заходи знову запроваджує Австралія. Від сьогодні щонайменше на найближчі 6 тижнів закрили Мельбурн, друге за величиною місто країни із населенням понад 5 мільйонів людей. Крім того, закриті кордони усього штату Вікторія. Востаннє кордони між штатами в Австралії перекривали 100 років тому під час пандемії іспанки. Катерина Трифоненко, Спецкор 2+2.